Так, минулого разу я вчилася метати ножі. Цього разу ніж буде один і значно більший. Козаки знали різні техніки володіння цією зброєю, послуговувалися нею і у пішому бою, і на конях. Тож, сьогоднішнє випробування – володіння списом. Козаки на Січі самостійно виготовляли зброю. І якщо шаблю міг зробити лише коваль із високим рівнем майстерності, то зі списом усе набагато легше. Це металеве вістря, прикріплене до ратища спеціальної дерев'яної палиці. Володіння списом було одним із головних воїнських вмінь запорозьких козаків. І крім особистого індивідуального володіння, неймовірно важливо було колективне вміння ведення бою і злагодженість дій козацької лави в пішому строю з використанням списів. Звісно, в наш час така зброя не актуальна. Та й сучасні козаки не беруть участь у боях. Але спис залишився елементом фізичної підготовки. Що ж, починаємо козацьку гімнастику. Закидаємо спис за спину і ловимо знизу. Робимо вправу вісімка. До речі, така ж була і з шаблею. Від неї списом можна відбитися. Відпрацьовую захисний рух. А також захист, що переходить в атаку. Пробую викидати спис. З другої спроби виходить. Тепер разом. Вихідне положення і вперед. Повертаюся до звичного для себе знаряддя, бо все ж таки головна зброя журналіста – це мікрофон. Зараз його і застосую. Скажіть, будь ласка, як я впоралася із сьогоднішнім завданням? Сьогодні Настя пройшла основи опанування козацьким списом, прийоми захисту і прийоми атаки. Брати-казаки, можемо їй зарахувати вправність в опануванні списом? Згода, батько! Супер, значить випробування пройдене? До наступних випробувань!